Чи не в кожному населеному пункті на Закарпатті є своя родзинка. У селі Тур'єремети, що на Перечинщині, одним з таких об'єктів є ось цей чайник при в'їзді у населений пункт. Окрім того, що він гарний, він ще й виконує роль джерела. Цей чайник встановили ще у 70-х роках минулого століття, приурочивши до Олімпіади 80-го року. Це та ще кілька джерел у краї оформили у вигляді посуду. Цей об'єкт чи не єдиний, що зберігся. Доволі довгий час він був своєрідною фотозоною. Сюди приходили фотографуватися на весілля. Окрім того, випускники місцевої школи зустрічали світанок саме тут. Поступово про нього забували. Однак небайдужі жителі села вирішили взяти ініціативу у свої руки. Наші активісти, жителі села Іван Скубенич, Ярчич Петро і Едуард Воронч, вирішили відновити цю родзинку. Вони взялися і ремонтували даний чайник і розфарбили його. У часи Революції Гідності він був жовто-блакитним. У 2016 році отримав більш столовий орнамент – горошок. Цього року також скреативили і розмалювали чайник як глобус. Тепер, окрім того, що водички можна буде попити, ще й трохи географію підучити. Проте це вже після того, як на карту нанесуть усі країни. До речі, кілька років джерело не функціонувало через замулення, проте і цю проблему місцеві жителі вирішили. Наразі ж воно не діє у зв'язку з ремонтними роботами, проте щойно їх завершать, подачу води обіцяють відновити. Більше того, зважаючи на те, що неподалік є унікальне джерело з іонами срібла, через що вода довго може зберігатися і не псуватися, є у планах провести лабораторне дослідження і визначити, чи є іони цінного металу і в цьому джерелі. Рядом є теж джерело, зроблена експертиза і там дуже високий вміст срібла у воді. Хочемо зробити експертизу цієї води, можливо, і вона буде якісна. Тож, можливо, невдовзі на одне цінне джерело в нашому краї побільшає.